Вогонь не обирає. На Прикарпатті вкотре пожежа забрала життя двох людей. Трагедія трапилася у селі Сваричі Врожнятівського району, близько опівночі. У вогні загинули 57-літня власниця будинку та її 48-річний співмешканець. Їхні тіла вогнеборці виявили під час гасіння пожежі. На місце виклику прибуло 10 рятувальників та 3 одиниці техніки. Їм вдалося відбити від полум'я поруч розміщену господарську будівлю. Натомість вогонь повністю знищив перекриття та покрівлю палаючого будинку, пошкодив стіни і перегородки, а також речі домашнього вжитку. Причини загорання із трагічними наслідками наразі невідомі. Їх встановлює слідство. Припускають, його могло спричинити необережне поводження з вогнем. Ймовірно, під час паління. Між тим, від початку року на Прикарпатті виникло близько 200 пожеж, інформують надзвичайники. У них загинуло 9 людей. З початку року підрозділами управління ДСНС області ліквідовано близько 200 пожеж. Врятовано життя 8 осіб. На жаль, трапляються і прикрі випадки. З початку року в області під час пожеж загинуло 9 осіб, ще 8 отримало травми.